Міфи навколо Роттердам Плюс. Формула, за якою розраховували вартість вугілля тоді, коли Україна опинилася на межі енергетичної кризи, зазнала нищівної інформаційної атаки, заявляють експерти. І це при тому, що формула не українське ноу-хау, а світова практика. До того ж, саме вона у 17-му році врятувала всю країну через те, що більшість антрацитових шахт опинилися на непідконтрольній території, а країна могла залишитися без тепла і світла. Визнаний іноземними аудиторами принцип імпортного паритету в Україні потонув в інформаційній піні. Проте факти і міфи розсипаються. У них ми попросили розібратися енергетичного експерта Юрія Корольчука. Переплати по Роттердам Плюс. Роттердам Плюс? Роттердам Плюс. Роттердам Плюс. Тепер, коли де-факто стало зрозуміло, що саме формула Роттердам Плюс допомогла врятувати країну від енергетичного колапсу, і альтернативи їй тоді, у 2016-му, не існувало і немає зараз, українці залишилися в омані. 2 роки нищівного інформаційного бомбардування у ЗМІ створило ключові міфи. Міф перший: формула Роттердам Плюс, впроваджена у травні 2016 року, нібито призвела до здорожчання електроенергії у оселях. Насправді, ціни на електроенергію почали змінюватись до впровадження в Україні світових цін на паливо, себто методики Роттердам Плюс, і стосувалися лише промислових споживачів. Щоб проаналізувати розголос довкола методики Роттердам Плюс, ми звернулися до експерта енергоринку Юрія Корольчука. Висновок: піар чорніший за вугілля, і зараз уже зрозуміло, хто біля його витоків. Структури, які є великими споживачами електроенергії, тобто, зокрема, феросплавні заводи, саме методика розрахунку вартості електроенергії, куди входила, власне, вартість вугілля для теплоелектростанцій, вона почала діяти фактично вже навіть не з 16-го року, можна сказати, а повноцінно з 17-го року. Міф другий: вугілля до українських ТЕС мало доставлятися нібито з Нідерландів. Насправді, у назві методики одне з портових міст-хабів, до якого прив'язані індекси вартості, у тому числі доставки. У Роттердамі спеціального магазину, де продають вугілля, немає, але там купує вугілля півсвіту. В Роттердамі, просто будемо вже називати це місто, умовно розташована біржа, де відбувається торгівля вугіллям. І визначений індекс АПІ-2, так званий. І індексів цих взагалі тільки у вугільній торгівлі є 8. Тобто вони знаходяться в різних регіонах. Тобто є в Австралії, є в Азії, є в Росії, є в США, в Латинській Америці. Міф третій: Роттердам нібито таємна змова на догоду приватним шахтам. Насправді, очевидний зиск від підвищення закупівельних цін на вугілля отримали і 33 державні шахти. Формула Роттердам Плюс, яка поширювалася в тому числі на вартість вугілля для державних шахт, бо для них же що зростала, як ми казали, ціна була 2545 гривень і зараз залишається такою ціною. Тобто вона забезпечувала їм, в принципі, процес життєдіяльності. Поза увагою критиків опинилися схвальні висновки багатьох іноземних експертних організацій, таких як британський IHS та Ernst & Young чи європейська Єврокол. Мільярд туди, мільярд сюди. За умов пропаганди ключовим словом стало збитки. Міф четвертий: цифри ефемерних збитків просто сипалися зі стелі. Проте чітко, скільки і хто втратив, ніхто і не сказав. 18 мільярдів гривень не корелюються з тими цифрами, які часто лунали з боку критики формули Роттердам Плюс. Там були розрахунки, там і 24 мільярди гривень, там і 30 мільярдів гривень, деякі навіть і 40 назвали мільярдів гривень. Тобто це означає тільки те, що якщо немає однієї конкретної цифри, що, на жаль, це більше було таким дійсно медійним впливом. Надто просте тлумачення, реакція емоціями, а не розумом, а відтак стійка негативна асоціація. Це прийом, який ЗМІ застосували на українцях у розумінні Роттердаму, каже політолог Тарас Березовець. Це має всі ознаки чорнушної кампанії, яка велася протягом багатьох років. У людини має бути певна асоціація. Тобто, розумієте, якщо вам кажуть, наприклад, там літо, у вас, значить, асоціація – це там Крим, Одеса, іншими словами. Якщо вам кажуть, наприклад, там Київ, вам кажуть там Родина Мать, пам'ятник, там і Хрещатик, вони кажуть, Роттердам Плюс, зразу корупція. Україна вже потрапляла у полон до схожих міфів. Так свого часу жахалкою стала співпраця з МВФ чи рішення уряду відпустити гривню у вільне плавання, щоб вона відповідала реальній економічно обґрунтованій вартості. Проте реальність виявилася не такою страшною, навіть навпаки. Микола Антофійчук, Андрій Шишлов, Тарас Мишак. Сьогодні канал